жовтня 1945 року по статті 54/А Кодексу України. На 10 років таборів за те, що в період окупації був старостою в селі Власівка Зіньківського району Полтавської області. Я знайомився з цією справою, але я не юрист і коментувати її не буду. Та все зауважу, що зі слів моєї мами, його дочок Марфи та Наталії, дідусь був доброю та набожною людиною. Жорстокості та агресії до оточуючих не допускав. Сільський трудівник, українець. До 33-го року середняк, одноосібник. Господарство обслуговував сам і членами своєї родини. Період окупації громада, наголошую, громада, це свідчення свідка Богданович та моїх підданих, обрали його старостою сільуправи. Тож на чолі з ним громада і переживала ті непевні часи.